Резиденція князя Лева та фрагменти високого замку. Цьогоріч археологи розкопали у Львові мури, які змінюють історію міста. Вперше у незалежній Україні фахівці досліджували територію високого та низького замків. Сенсаційною стала знахідка частини стіни високого замку 14 століття. Також біля Франкового університету, де планують збудувати підземний паркінг, не знайшли слідів давніх поселень до першого тисячоліття, як думали науковці раніше. Археологи дійшли висновку, що там завжди була велика паркова зона, про що свідчить знайдений посуд. Окрім того, фахівці дослідили територію ринку Вернісаж і віднайшли фрагменти муру резиденції князя Лева, який на початку 19 століття розібрали та влаштували на його території торгову площу. Це кахля, бачите, на яку дивиться, ніби якийсь горщик, а це не горщик, це кахля, вона такого відкритого типу, кріпилася цією частиною, тобто і мала таку форму, і це датується 15 століттям, тобто раніше такого формату були піци. Завжди наші попередники, скажімо, в досвідах високого замку, вони говорили, що культурний шар повністю зруйнований, нема чого досліджувати, це і пам'ятка археології національного значення, як-не-як. І що все знищили під час будівництва копця. Так, безперечно, багато знищили. Але цього року ми побачили, що там є ще де працювати. І більше про археологічні знахідки та відкриття у Львові цьогоріч дізнаємося у розмовній студії. Наш гість – Олег Осаульчук, директор науково-дослідного центру «Регіональна археологічна служба Інституту археології Національної академії наук України». Доброго вечора, пане Олеже. Доброго вечора. Не настільки багатий 2017 для археологічної служби на знахідки, але ті, які вже віднайдені, вони є надзвичайно цінними. Чому так? Невже у Львові немає більше місць, де б ще могли ховатися таємниці історії? Ви слушно зауважили, що 2017 рік не є такий плідний на виявлення знахідок музейного рівня, тобто це речі побуту, там тобто цілі форми, переважно цілі форми. Кожен музей хоче експонувати цілі форми, скажімо так. Ну і бажано, щоб то було вироблено з дорогоцінного металу, як зазвичай. Але попри те, 2017 рік дуже плідний для львівських археологів на отримання надзвичайно важливої наукової інформації. Ви вже говорили і повторюся, що вперше, напевне, за часи незалежності були проведені дослідження на території низького замку і на території високого замку. Тобто одночасно дослідженнями було охоплено два замкових комплекси у Львові. Як мої колеги зазначали на прес-конференції, що Львів належить до числа небагатьох міст, де в ранньому середньовіччі вже були два замки. Крім того, ми виявили, як так само зазначав Остап Лазурко, ми виявили непорушені рештки культурного шару на високому замку, хоча всі були свято переконані, що суспільний ентузіазм кінця 19 століття повністю знищив всі нашарування, як і княжої доби, так і нашарування польського панування у Львові. Пане Олеже, я хочу зупинитись на двох знахідках, на двох об'єктах, які досліджували археологи. Один із них – це церква Святого Миколая, яку називають чи не найстарішим храмом Львова, але з того, що археологи змогли дослідити, то вона не зберегла свого первісного виду. Чому так і що там, на що там точніше вдалося натрапити? Очевидно, що церква від моменту свого будівництва часто видозмінювалася, добудовувалася, розширювалася і тому подібне. Ви досліджували територію навколо? Так. Археологічні роботи проводилися в рамках виконання реставраційних робіт. Зокрема, було проведено шурфування в місцях облаштування водовідведення і влаштування підпірної стінки. В ході дослідження, цілком сподівано, розкрили численні рештки давніх поховань довкола церкви, оскільки при кожній сакральній споруді у Львові були поховання, і виявили такий факт, що рівень давньоруської поверхні, тодішньої давньоруської поверхні, значно нижчий, ніж сучасний вхід до храму. Тобто постає питання, яким чином в той храм
був побудований, і як мешканці давньокняжого часу забиралися до храму на службу. Хто на це питання має дати відповідь? Ну, звичайно, історія, подальші дослідження, подальший аналіз документації. Тобто буде тривати копітка робота по аналізу польових матеріалів. Відрізок керамічного водогону 19 століття, на який вдалося натрапити на площі Франка перед університетом, на площі перед університетом Франка. Скільки, власне, як довго не натрапляли на такі знахідки у Львові? Так розумію, що це одна із перших знахідок тих водогонних у Львові. І чи свідчить це про те, що навпроти університету Франка будувати підземний паркінг не можна, про який всі так багато говорять? Скажімо так, знахідки керамічних водогонів у Львові виявляли не вперше. Ще на початку 15 століття в хроніці Львова згадується про будівництво керамічних водогонів, і під час капітального ремонту вулиці Богдана Хмельницького і інших ділянок в старій частині міста виявляли дерев'яні водогони, але оскільки вони були керамічні водогони, перепрошую, але оскільки вони були надто коштовні, виготовлені, обслуговані, міська влада перейшла на дерев'яні водогони. Перед паркінгом ми очікували знайти сліди заселення першого тисячоліття нашої ери, оскільки і на цитаделі були знайдені такі рештки, і вверху парка Франка є курганоподібний насип, що могло би засвідчувати про існування якихось поселенських структур. Ну, але, на жаль, не підтвердилося наше очікування. Натомість ми знайшли рештки керамічного водогону з поливою. Ну, я би не сказав, що то аж така унікальна знахідка. Бо за останній період це перше. Так, ну, скажімо так, то вперше у Львові було виявлено під час офіційних археологічних досліджень керамічний водогон 19 століття, тобто то вперше. Тут, але це не є тим річчю, яка може не дозволити будувати паркінг. Скажімо так, заборонено будівництво будь-де в історичній частині міста з огляду на археологію, можливо, лише в тому випадку, коли буде виявлено якісь унікальні речі, які вимагають консервування і музеїфікації на місці їхнього виявлення, розумієте? Тобто, то хіба в тому випадку, і то можливо змінити проект, щоб включити археологічні рештки в той простір підземний. Перед університетом, ну, на жаль, немає таких археологічних решток, які би заборонили будувати. Інша справа, як то буде спроектовано, як то буде виконано будівництво, ну, то вже не компетенція археологів. Ну, але будемо повідомляти глядачів, якщо там дійсно надумають таки будувати підземний паркінг. Дякую вам за цю розмову. Нехай 18-й стане ще більш плідним на такі знахідки, якщо вони у Львові ще, якщо їх дуже багато. Дякую дуже за розмову. Дякую. Глядачам нагадаю, що Олег Осаульчук, директор науково-дослідного центру Рятівна археологічна служба Інституту археології Національної академії наук України, наш гість сьогодні, ми говорили про археологію, на яку Львів дуже багатий.